дружка за столом, та ще задумала. Бідеш, дружбо, за лопату, вищі дружка. Міг би взяти та й лопату, та й тута віднести. Відкладаю в шафу гроші, я вже давно засів. Не стали пропадати 50 з кошелька. Я тобі його вже куплю, але хай паде ціна. І я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий, або п'ятий S-iPhone. Я тобі його дарую, але домовляємося, то тобі на Валентина і на 8 березня.